Київський митець Максим Ходак нещодавно оприлюднив результати свого персонального проєкту – конкурсу дитячого малюнка «Мій улюблений олігарх». Художник створив його в межах резиденції галереї «Артсвіт», проте ідея акції виникла ще 2 роки тому. У конкурсі взяли участь діти віком від 6 до 14 років. З 25 вересня по 25 жовтня вони мали створити портрет свого улюбленого олігарха в будь-якій тематиці. Загалом надійшло близько 20 робіт з усієї України. З них обрали 9 переможців у 3 різних вікових категоріях. Він якби порушив автономію сучасного мистецтва. Він вийшов за галерейний контекст, і він, на мою думку, зміг достукатися до більшої кількості людей, ніж якийсь звичайний проект. Це мені подобається, тому що, на мою думку, це викликало оце типу питання і актуалізацію цієї проблематики в більшій кількості людей. Я сподіваюся, що це можливо призведе до певних змін. Багато хто сприйняв це як жарт, але знайшлися й ті, кого конкурс зачепив і образив. Хай там яка хвиля обурення в соцмережах піднялася чимала. Чия хвора уява таке придумала? Організатори, ви там взагалі притомні? Ви що у дітях виховуєте? Який нахрін улюблений олігарх? З глузду ви з'їхали? Виховуєте майбутніх рабів тих олігархів, коли до них треба як на менш огиду привчати, як більше ненависть? Думала, це фейк. Таки ні. Ви там зовсім недоумки. Ні, ну добре, організатори – ідіоти. А батьки куди дивилися? Чи вони теж не сповна розуму? Насправді ж цим проєктом художник прагнув висвітлити проблему олігархії в Україні, а особливо тему експлуатації дітей. Для цього обрав найбільш уживаний самими олігархами формат, а саме подібні конкурси дитячих малюнків, які, власне, вони і спонсорують, наче добрі благодійники, аби відбілити свою репутацію. Митець навмисно довів це до абсурду, аби привернути увагу людей до цієї брехні, та попри галас вважає свій художній проєкт успішним. Ми оцінювали всі роботи виключно за художніми цінностями, а не за тим, хто там зображений чи так. Дуже багато людей шукали якийсь прихований сенс переможців, але насправді це просто типу роботи, які здалися нам найкраще виконані технічно. Хоча сам художник не мав наміру когось образити чи насміхатися, він лише оголив проблему в суспільстві, каже директорка галереї «Артсвіт» Ірина Полікарчук. Сама ж інституція до цього проєкту ставиться позитивно. Ми не можемо, як інституція, яка пропагує свободу художньої творчості, вмішуватися в проєкт. Ми можемо, звичайно, якось його направляти, ми можемо давати рекомендації, можемо обговорювати ті чи інші методи. Ми всіляко заохочуємо працювати в полі соціально-критичного мистецтва. Організаторка резиденції додає, насправді добре, що це вилилося у скандал, і цілком логічно. Було б гірше, якби люди спокійно сприйняли цей конкурс і масово надсилали малюнки. Власне, для цього мистецтво існує – для міркувань, відкриття чогось неприємного та емоційного резонансу. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.